Альберт Шафіков, головний тренер команди «Легіон». Альберте, вітаємо вас з перемогою. Ваш короткий коментар по грі. Добрий вечір. Дякую. Ну, дуже добре, що все обійшлось без травм, тому що коли недонастрой команди, команда розуміє, що вона вже в плей-оффі. Ну, і це саме найстрашніше, коли йде недонастрой на цю гру, воно чревато травмами. Тому дуже добре, що все без травм, що ми виграли. Тому якось так. Парсерки чимось здивували вас? Ще раз. Парсерки здивували вас чимось? Ні. Просто я ще раз повторюю, що це був недонастрой нашої команди. Так, удачі вам, успіхів, до зустрічі.